Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. Знову вівсянку підсмажую, хочу печиво зробити. Так, знову вівсяне. А яке? Так. Прошлого разу я робила з горіхами і з насінням гарбуза, а зараз що попроще, але ж хочеться таке, щоб воно як бісквітики вийшло. Так, печиво бісквітики. Так, для цього мені потрібна кольорова капуста. Це я шуткую. Так, для цього потрібна, як завжди, і чи по порядку, чи не по порядку, не знаю. Залишилось трошки масла, я його навіть не переважувала. Потім ось це драгоценне масло. Драгоценне топлене масло, не використовую. Теж на глаз так. Ну ще. Так. Ось так. Все, переважувати не будемо. Головне, щоб. Що за шум там? Так. Подаю. Розшумілись. Головне, що? Помити яйця. Так. І я яйця помила. Так, чекаємо, як підсмажиться вівсянка. Завжди яйця я до свого печива просто так додаю, а сьогодні вирішила взбити. Так. Просіяла муку, перемолола вівсяні пластівці, трошки взбила яйця з цукром, цукра пів склянки. Так, я, щоб собі я робила печиво чи бісквіт, я б цукру, мабуть, не додавала, а тут я пригощати буду, то цукор додала. І тепер, як завжди, я люблю. Що це? Так, це сироп. Кероба. Ось так. Буде гарне печиво. Коричневого кольору. І додам ось це, бо потрібно використовувати, а воно в мене є. Це сироп сумаху. Сумах дуже корисна. Так. Тепер кефір. Приблизно. Менш, ніж 200 мл. Приблизно масло вершкове. Так. Так, щось рідке, так? І це добре. Так. Родзинок приблизно. Багато, да? Так, багато родзинок не буває. І ще горішки добавлю, волошські, зараз подрібню їх трошки. Забула додати розпушувач. Одну ложку розпушувача. Здравствуйте. Окей, все окей, привіт. Все нормально. І беремо ось таку дощечку, і їй дуже удобно дрібнити, так приміти горішки. Потім вони дуже гарно ріжуться. Тепер так, треба покласти волоський горіх.
А потім хрусткий бекон. Так. І щоб він вийшов хрусткий? Так. Так. Так, так. Потрібно що зробити? Водички. Добавити 2 ложки води. Добавити 2 ложки води. І тоді він буде хрустящий. Хрусткий. Хрусткий. Пройшло 2 години, як я приготувала печиво. Залишилось 5 штучок. І хочу висновок зробити. Нічим не можна зіпсувати вівсяне печиво. Якщо ви сметану покладіть, кефір, як я цього разу, взбивайте яйця, не взбивайте яйця, все одно воно дуже смачно виходить. Так, і якщо родзинок багато, це супер. Так що готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких, і подруг, і друзів, і сусідів. Все, шуткую і не шуткую. Ходіть здорові, побачимось, па-па.